В першу чергу ми повинні брати те, що в нас повинен бути абсолютний примат національних інтересів, так як ми їх розуміємо. Якщо це не подобається комусь навіть з наших союзників, значить ми повинні з нашими союзниками не сваритися, але ми їм повинні дуже аргументовано пояснювати, що і як відбувається. Врешті-решт, дивіться, досвід Ізраїля взаємовідносинами з тими ж Сполученими Штатами є дуже показовий. Вони почали від практичного, фактичного несприйняття Штатами цієї країни, тому що навіть Радянський Союз більше допоміг перший період і доклав зусиль для створення Ізраїля, ніж Сполучені Штати. Потім вони прийшли через період дуже холодних таких відносин, коли Штати постійно, знаєте, там хапалися за голову, що там знов, якась чергова війна, да припиніть, навіщо нам ці проблеми? І вони завершили тим, що на сьогоднішній день вони є стратегічними абсолютно партнерами, які підтримують і поважають один одного. О цьому треба вчитися, як вибудовувати ці відносини, не втрачаючи при цьому гідність. І розуміння, що є наші національні інтереси, вони є для нас найважливішими і найголовнішими.